А помню второй куплет. Камера на другу. Я не помню. Саша, где ты знакомился? А давай ты с ней пойдем. Почему вы в школе не были, если сюда пришли? Блин, я гений. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Дорогі учасники, дозвольте надати слово послу України в Румунії пану Ігорю Прокопчуку. Permiteți-mi să acord cuvântul ambasadorului Ucrainei în România, domnului Igor Prokopciuk. Domnule ambasador, vă rog. Шановні учасники, перед тим, як ми перейдемо до промов і виступів, я хотів би оголосити хвилину мовчання в пам'ять за загиблими українськими героями. Dear participants, before we proceed to our addresses and remarks, I would like to announce a minute of silence in memory of Ukrainian defenders who perished in battles.
ваші поважності посли, пані та панове, дорогі колеги та друзі, Bună ziua, dragi приятель румунів. Маю за велику честь звернутися до вас сьогодні, в День Незалежності України. Сердечно всіх вітаю. Сьогодні виповниться 31 рік з того дня, коли Україна звільнилася від комуністичного режиму. Коли волелюбний український народ з його тисячолітньої історії вкотре виборов для себе свободу і власну державність. Цьогорічний День Незалежності українській нації доводиться відзначати в трагічних умовах, які ми розраховували ніколи не трапляться, оскільки всі роки ми проводили миролюбну зовнішню політику, здійснювали ядерне роззброєння, брали участь в міжнародних миротворчих операціях, робили внесок у розбудову європейської та глобальної безпеки, рухалися шляхом інтеграції до Європейського Союзу та НАТО. Сьогодні ми розпочали нашу церемонію хвилиною мовчання в пам'ять про захисників вітчизни, які за свободу своєї держави і Європи віддали найцінніше – своє життя. Саме сьогодні виповнюється рівно 6 місяців від того дня, коли Російська Федерація розв'язала неспровоковану війну проти нашої країни, віроломно напавши з півночі, сходу та півдня посеред ночі. Цей напад став продовженням військової агресії з боку Кремля, яка розпочалася у лютому 2014 року з кричущого порушення суверенітету та територіальної цілісності України, тимчасової окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь і окремих районів Донецької та Луганської областей. 8 років російська влада ховалася за зеленими чоловічками, за фальшивими вигаданими наративами стосовно українського Донбасу. А 24 лютого Кремль за підтримки білоруського режиму вирішив відкрито з ухвалою військовою силою поставити крапку на українській державності. Російський агресор приніс війну, сльози та страждання на українську землю. Воєнні злочини, скоєні російським агресором, масові страти та бомбардування мирного українського населення, вчинені окупантами в Бучі, Бородянці, Маріуполі, Вінниці, Краматорську та багатьох інших містах по всій Україні вказують на свідоме та системне знищення усього, що асоціюється з українською ідентичністю. Агресор пускає в хід зброю, заборонену міжнародними конвенціями, обстрілює об'єкти цивільної інфраструктури, вбиває і калічить дітей, гвалтує жінок. Кремлівська політика геноциду українського народу вже призвела до десятків тисяч жертв, мільйонів переміщених осіб, руйнування економіки України. З початку повномасштабного вторгнення окупанти завдали ударів по понад 22 тисячам об'єктів цивільної інфраструктури. У реалізації своїх неоімперських марень Російська Федерація вдається до ядерного тероризму та шантажування ядерною катастрофою. Станом на сьогодні Запорізька атомна електростанція, найбільша АЕС в Європі, яка була захоплена російськими загарбниками, залишається замінованою та потребує негайної демілітаризації. Сьогодні ми проводимо міжнародну акцію підтримки України, тому я перейду на міжнародну мову спілкування на англійську. Ladies and gentlemen, dear friends, the President of Ukraine started his appeal to the Ukrainian nation today by addressing the free people of independent Ukraine. These 4 words capture a lot of meaning for every Ukrainian now. The aggressive plans to conquer Ukraine in 3 to 4 days and march along the central street of Krishchatik in Kiev. Instead today, after 6 months of fierce battles, an exhibition of dozens of pieces of burnt Russian military equipment was put on display in Krishchatik. There is no doubt that Ukraine will win in this war of aggression unleashed by Russian Federation.
the truth and justice are on our side. We do not only defend our right to live freely in our country, our right to choose the future, but we also defend every principle on which European security is founded. This is not only about Ukraine, it is also about the future of entire Europe. What will it be like? Such where borders, principles of democracy and human rights are respected as the basis for common good, or such where brutal force dominates and the continent is divided into spheres of influence. Will it be the force of rule or the rule of force? We know the response of the peoples of Europe and of other continents who stand with Ukraine. That is also why today's rally is held under the slogan of solidarity with Ukraine and the Ukrainian people. And such rallies are held in hundreds of cities in numerous countries across the world. Alongside bravery and self-sacrifice of the Ukrainian servicemen and the people, the international solidarity and the anti-Kremlin coalition play a key role in ensuring the defeat of the armed aggression of the Russian Federation. I very much appreciate today's greetings from the President of Romania, Mr. Iohannis, and top political officials of this country. I very much appreciate that today Ukrainian flag was hoisted at the Ministry of Foreign Affairs of Romania together with the national flag of this country. And many buildings across Romania are lit up in the colors of Ukrainian national flag, blue and yellow. After February the 24th, over 1.5 million citizens of Ukraine crossed the Ukrainian-Romanian state border. Tens of thousands of them found temporary asylum on the territory of this country. Many of them are present here today or gather today in other cities across Romania. Ukraine is grateful to Romania for the significant assistance provided from the first days of the war. The Romanian government and the Romanian society deliver humanitarian aid to Ukraine. Hubs of international assistance operate here. Romania facilitates Ukrainian exports. Against the backdrop of active political context, we are witnessing the development of a new quality of Ukrainian-Romanian relations. I would also like to specifically thank the ambassadors of the states, the leading partners of Ukraine who are present here, for the great practical support and solidarity with Ukraine demonstrated by their countries. More needs to be done. To defend the aggressor, to defeat the aggressor, it is critically necessary to continue to increase military assistance to Ukraine. The common good must have sharp teeth to defend itself. It is necessary to introduce further rigorous sanctions against the Russian Federation, and also to ensure that the Russian political military leadership and individual military personnel are held accountable for numerous crimes committed on Ukraine's territory. Based on the nature of these crimes, it is essential to recognize the Russian Federation as a state sponsor of terrorism. With every day of their struggle, Ukrainians prove their belonging. Permiteți-mi să invit de a lua cuvântul pe secretarul de stat al Ministerului Afacerilor Externe, domnul William Fota. Your Excellency, Ambassador Prokopchuk, Your Excellencies, dear Ukrainian friends, ladies and gentlemen, I would like to start by congratulating you on your country's Independence Day. I wish I would say these words in better circumstances. Slava Ukraini! Дозвольте запросити до слова голову Союзу українців Румунії, депутата парламенту Румунії, pana Micolu Petrescu. Permiteți-mi să ofer cuvântul domnului Nicola Petrescu, președintelui Uniunii Ucrainenilor din România, deputat al Camerei Deputaților al Parlamentului României. Your Excellencies, wysoko poważny panie posol, szanowni Ukraińcy, drogi Rumuny,
У першу чергу хочу привітати вас зі святом. Звичайно, ми думали і всі очікували, що це свято будемо відзначати інакше. Коли говоримо про українців в Румунії, беручи до уваги, що вони живуть компактно на кордоні Румунії з Україною, все те, що трапляється в Україні, ми відчуваємо спершу. І хочу вам казати, що з самого початку цієї нещасної війни ми побачили тут у нас у Румунії надзвичайну єдність, надзвичайну волю допомагати українцям, незважаючи відки вони приходили. І що є добре в цьому всьому є, що цю єдність ми побачили всюди в Європі, де б ми не йшли. І зараз ми можемо казати, що Україна об'єднала весь світ, Україна об'єднала всю Європу. І я переконаний, що наступного разу, цей день, ми будемо відзначати у вільній Україні. І я переконаний, що так як і зараз над нами є чисте блакитне небо, я впевнений, що так буде і надалі перед українцями. Dragi concetățeni, permiteți-mi să vă mulțumesc în numele comunității ucrainene din România pentru tot sprijinul pe care l-ați acordat Ucrainei, poporului ucrainean și, în ultimul rând, ucrainenilor din România. Am convingerea că data viitoare, când această zi va fi celebrată într-o Ucraină liberă, iar deasupra noastră va fi ca și astăzi un cer senin, albastru și plin de pace. Vă mulțumesc tare mult! Сьогодні до акції солідарності з Україною приєдналися наші друзі та партнери, глави та представники дипломатичних місій іноземних держав та міжнародних організацій в Румунії, які також виявили бажання виступити. У цьому зв'язку запрошую до слова керівника посольства Сполучених Штатів Америки в Румунії пана Давіда Муніца. Today, our friends and partners, representatives of foreign diplomatic missions and international organizations joined this solemn action of solidarity with Ukraine, as well as expressed willingness to deliver some words. Let me invite David Muniz, Chargé d'Affaires ad interim of the USA to Romania, to address the participants of this event. Mr. Muniz, the floor is yours. Ambassador, Excellencies, distinguished colleagues and guests,